автошляху Золотоноша Черкаси-Сміла-Умань біля села Носачівщі на Смілянщині 11 березня трапилася дорожньо-транспортна пригода за участю трьох автомобілів – ВАЗ-2106, ВАЗ-2101 та Range Rover. ДТП сталося близько о пів на шосту вечора. Черговий караул 12-ї державної пожежно-рятувальної частини, що оперативно прибув на місце виклику, деблокував тіло загиблого водія з автомобіля ВАЗ-2106. На місці працювали три бригади медиків. Вони надали допомогу трьом травмованим. Усіх їх доправили до Смілянської центральної районної лікарні. У трирічної дівчинки діагностували струс головного мозку, поверхневу травму волосяної частини голови, травму носа, забій гомілки та забій стінки живота. У 41-річної жінки була політравма, перелом гомілкової кістки та травма органів черевної порожнини. У 30-річного чоловіка виявили закриту черепно-мозкову травму та гематоми, зазначила речниця екстренки Ірина Назарук. Чоловік 55 років загинув під час аварії, значиться в інтернет-виданні 18.00.